Зірка інтернету. Зірка інтернету. Категорія прийнята. Так. Зафіксована. Посоветую з друзям. Ребята, як ви думаєте, хто? Номер 12. Бачиш? 12-й привіт. Ми живемо в 21-му сторіччі. І абсолютно не дивно, якщо якась людина, яка професіонал своєї справи, викладає свої роботи зараз у відеоблогах і автоматично стає зіркою інтернету. Я не знаю, чим ви займаєтесь в своєму житті, але би дуже було цікаво дізнатися, якщо ви зірка інтернету, то завдяки яким вмінням? Це ви зірка інтернету? Номер 12. Я бы подписался на ваш канал. Что я вам скажу? Жизнь у меня была такая невеселая. Я и в тюрьме сидел, много совершил ошибок, но это уже в прошлом. Сейчас я благотворительностью занимаюсь. Да, я зірка інтернету. Братуха! Ну, ладно! Все, я подписчик. Ставлю лайк. Скажіть, будь ласка, дорога зірка інтернету, Сергій, як ви кажете ваше псевдо? Мопс дядя пес. Що ти такий маленький став? Підписуйся на канал, став лайк. А у вас багато підписників на каналі? Ну, 200 тисяч уже є. Слава! Нічого себе! Клас! А у тебе скільки? 4? В цей момент перевернулась половина українського шоу-бізнесу. Скажіть, будь ласка, на які теми ваші блоги? На уголовні теми. Але ви зараз не в тюрмі? Ні. Давайте ми подивимося, як виглядають ваші стріми. Давай. Увага на екран. Гоу! Краса! Таке смотрел много раз. Гоу, гоу! Вон хаты, конечно, натуральной у нас нету, но вон дверь камеры, давай, проимпровизируй, вот что ты заходишь. Дверь, ну да. Опа, хата замерла, смотрят же, что за гусь заехал, а ты с баульчиками заехал, да? С кучерявыми, все на баульчики сразу обратили внимание. Короче, за секс, если есть какие-то сомнительные моменты, лучше не развивать эту тему. Не, конечно. Ну я понял. Хорошо! Все хорошо. Послушай, тебе лучше признаться. Братуха, я тебе говорю. Дивіться, я просто хотів ще одне перепитатися. Скажіть, будь ласка, мета ваших відеоробіт, які ви викладаєте на блозі, це навчити, як робити, чи показати, як не треба робити? Як не треба робити, як не сидіть в тюрмі. Скажіть, будь ласка, ви кажете, що ви займаєтесь благодійністю. А яким чином ви займаєтесь благодійністю? Езжу с коллегой в детдомы, там, где государство не помогает, находим такие детдомы, привозим, подогреваем. Ну что ж, я хочу вам подякувати за те, що ви знаходите раціональне використання тих коштів, які заробляєте у YouTube. Спасибі вам, що завітали в шоу «Суперінтуїція». Бережіть себе. Краса та культура. І, як то кажуть, фарту вам і масці.